Олена на стаціонарному лікуванні 8 днів. Каже, хворіє на цукровий діабет вже 33 роки. В принципі, одразу з дитячого віку я вже доволі давно на інсуліні. В принципі, ну, як за моїм досвідом, то головне – це підібрати правильну дозу інсуліна, так, дотримуватися цієї дози. Кажуть, що да, впливає діабет там, в першу чергу там, на зір, на нирки, от, на судини, то, в принципі, да, от у мене, якби, з моїм досвідом, наразі якби, були проблеми із зором. Тамара ж дізналась, що має цукровий діабет в 2012 році. Вчергове прийшла на прийом до лікаря. До сімейного лікаря зверталася часто, бо виписували ліки мені. Тому стреси дали своє знати, що я зараз на інсуліні вже 3 роки. Є 3 види діабету, розповідає лікарка-ендокринологиня Анна Дорошенко. Перший часто передається спадково або виникає через стреси. Другий пов'язаний з малорухливим способом життя, третій – з вагітністю. Якщо це перший тип діабету, він лікується інсулінотерапією. Якщо це другий тип діабету, ми починаємо з лікування модифікації способу життя. Тобто ми людині рекомендуємо знижити вагу, додати фізичне навантаження. Якщо це не допомагає, то призначаються вже цукрознижуючі препарати. Також, каже, людям з другим типом захворювання може призначатися інсулінотерапія. Називає основні симптоми цукрового діабету. І спрага, і сухість у роті, і зниження ваги, або навпаки, це може бути прибавка у вазі, це може бути підвищений апетит, це може бути слабкість, це може бути якась біль в нижніх кінцівках, відчуття повзання мурашок. Директорка першої міської лікарні Марія Грачова говорить, до повномасштабної війни в 2021 році фіксували приблизно 14 тисяч людей з цукровим діабетом другого типу і 2,5 тисячі з першим типом. 2,5 тисячі хворих, ну, там чуть трошки більше, які отримали інсулін. До 200 дітей з цукровим діабетом, які отримали ліки в місті Миколаєві. Сьогодні десь, по нашим даним, приблизно 10-11 тисяч хворих на цукровий діабет другого типу. Ще понад 1000 людей, каже, має захворювання першого типу. І близько 2000 хворих, які отримують інсулін. І більше, десь приблизно 100-105-109 діток, які отримують теж інсулін. Каже, хворих стало менше через те, що багато пацієнтів виїхали за кордон або в інші регіони України. Нині тест з смужками для глюкометрів та інсуліном безкоштовно забезпечені всі пацієнти. Більшість цукрознижуючих препаратів також можна отримати безкоштовно за програмою «Доступні ліки». Є таких планах в місті зробити відділення метаболічних порушень, де ще до того, як щоб не було інфаркту в інсульті, попередити інфаркти інсульти – це виявлення групи людей з високим ризиком. Нині на стаціонарному лікуванні в медичному закладі перебуває 46 людей, говорить Грачова. Повністю вилікувати діабет неможливо, але можна запобігти ускладненням. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.